Дела Ахтема Чийгоза и других политзаключенных полностью сфабрикованы. И МИД Украины продолжает влиять на мировое сообщество по поводу возвращения украинским гражданам свободы и постоянного присутствия в оккупированном Крыму иностранных мониторинговых миссий, чтобы освещать нарушения против крымско-татарского и этнического украинского населения. Как и предупреждал адвокат Ахтема Чийгоза Николай Полозов, скорее всего, приговор ему вынесут в феврале следующего года. Це чергове судилище, це, в принципі, черговий злочин в ланцюгу тих злочинів, які Російська Федерація, як окупаційна влада, здійснює в Криму проти кримських татар. Ми, безперечно, відслідковуємо справу всіх наших політв'язнів, як в Російській Федерації, так і в окупованому Криму, і справа Ахтема Чийгоза теж стоїть на порядку денному нашому. І ми розуміємо, що, звичайно, російська влада не має абсолютно ніяких обвинувачень, дійсно, обвинувачень щодо Ахтема Чийгоза, що це абсолютно політично мотивована справа, яка спрямована на те, щоб придушити дух кримськотатарського народу. Ми діємо на трьох напрямках. Перш за все, це політико-дипломатичний напрямок. Ми виживаємо максимальних зусиль на міжнародній арені для того, щоб консолідувати міжнародну підтримку наших партнерів, і які б могли впливати на Росію, чинити тиск з метою звільнення наших політв'язнів. І в Росії, і в окупованому Криму. Це перший трек. Другий – це інформаційний. Тобто ми намагаємося поширити максимальну інформацію, яку ми отримуємо від правозахисників, від кримських татар, серед міжнародної спільноти в Україні, для того, щоб підняти це питання на більш високий рівень.